Любов Олексійовна, скажіть, будь ласка, вами у 2016 році на користь політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» робились добровільні внески на користь партії? Чи я роблю? Да, да. Ні, я ж не можу своєї пенсії такої малої зробити, такі суми. Ви в політичній партії «Батьківщина», членом партії були коли-небудь? Ні. Не було ніколи, так? Да? Скажіть, будь ласка, що вам відомо про здійснення внесків від імені вашої тітки на користь «Батьківщини»? Сьогодні був перший раз цим повідомлений і шокований від таких новостей. Людина, яка одержує мінімальну пенсію, віддає всі гроші на допомогу «Батьківщині» – це безглуздо. Будь ласка, чи здійснювали ви внески на користь партії «Батьківщина»? Ні, не здійснювала. А вам відомо, що про суму близько 4 000, яку здійснено від вашого імені? Нічого не відомо. А для вас ця сума велика? Дуже велика. Тобто ви нічого не здійснили і не знаєте, хто міг це зробити від вашого імені? Ні.